У Севастополі підбили підсумки акції «Подаруй книгу бібліотеці». В рамках проекту було зібрано понад 6 тисяч видань. Сьогодні всі вони зайняли місце на полицях міських, районних і сільських бібліотек для дітей і дорослих. Подробиці далі у сюжеті. Громадська бібліотека в Козачій бухті відкрилась за ініціативою мешканців мікрорайону влітку минулого року. За словами севастопольців, державну бібліотеку, яка перебувала тут раніше, в 2013 році закрили, і школяри не могли знайти необхідну літературу. Щоб поповнити фонд нового книгосховища, голова ради громадськості Козачої бухти Анатолій Котов звернувся до фонду соціально-економічного розвитку Севастополя з проханням допомогти бібліотеці. За його словами, потреба збільшити книжковий фонд зростає з кожним днем. Здається, зараз от великий масив жилой, це 1500 квартир. Ну, в середньому взяти, якщо сім'я, це 3 чоловіка. Так що, по крайній мірі, від 4 до 5 тисяч населення зросте цим літом. В рамках акції «Подаруй книгу бібліотеці» фонд соціально-економічного розвитку Севастополя передав в бухту Козачу необхідну літературу. Нагадаємо, всього за час проведення акції було зібрано більше 6 тисяч книг. Їх розмістили в міські бібліотеки для дітей і дорослих, севастопольські дитячі будинки, наукове книгосховище Севастопольського національного технічного університету. Більше 2 тисяч книг з ініціативи президента фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лєбєдєва передали бібліотеці філії номер 42 в селі Джерельне. Вона обслуговує мешканців кількох навколишніх сіл. Співробітники установи зізнаються, що не очікували такого подарунка. Кажуть, в селищі не проведений інтернет, тому місцеві жителі, як і діти, так і дорослі, багато читають. Меня привлекает то, что некоторые даже создают открытие от этого. Мне интересно, и поэтому я вот люблю науку, книги о ней. Разберут, наверное, у нас книги эти, потому что только новая литература, сразу все приходят, читают, забирают книги, им очень интересно, там, исторические. Большое спасибо выражаю за то, что они забывают нашу маленькую библиотеку, пополняют читательские ряды, и спасибо организаторам за такой подарок. Акція «Подаруй книгу бібліотеці» відбулась в рамках програми «Духовна спадщина». Нагадаємо, проєкт, ініційований Павлом Лєбєдєвим, спрямований на сприяння відродженню Севастополя як історичного центру православ'я, залучення городян до відновлення духовних цінностей і святинь. Ще один важливий напрямок програми – підтримка бібліотек міста. Неоднократно Павел Валентинович Лебедев, президент нашего фонда, находил возможность изыскивать средства для закупки новой современной литературы для библиотек, как центральной библиотечной сети для взрослых, так и для детей. Мы передавали нашим библиотекам книги, которые издавались при поддержке фонда, книги севастопольских писателей Николая Шестакова, Людмилы Гусельниковой, Марии Вергинской. Кроме этого, мы поддерживали конкурсы детского чтения в Центральной библиотечной сети для детей, в частности, конкурс «Я читаю книги о войне». У планах організаторів акції продовжувати співпрацю з бібліотеками та проводити заходи, які залучатимуть школярів до читання книг.